Військові Тернопільщини вже 4 роки поспіль відстоюють цілісність і незалежність України на Сході. Тернополяни дякували захисникам за те, що мають можливість жити під мирним небом. Від себе ще раз хочу побажати всім військовослужбовцям гарного настрою, успіхів. І саме головне, щоб швидше повернулися додому, цілі, здорові. Військові кажуть, якби не допомога волонтерів, воювати було б значно складніше. Тому благодійникам вдячні за підтримку. А військові ж натомість висловлювали слова вдячності волонтерам. Сьогодні в Тернополі відбувається ряд заходів, які, власне, і причетні до спеціальності військовослужбовців Збройних сил України і всіх, хто їх допомагає. Тому що і армія волонтерів також є частиною, можна сказати, Збройних сил України. І родичі військовослужбовців, які також і терплять, і, можливо, сумують, і чекають завдяки їм. Кордони захищені, і військовослужбовці, незважаючи на примхи погоди, можливо, якісь інші негаразди, все ж несуть тягар служби на своїх плечах і роблять нашу Україну сильнішою, творять її незалежність і здобувають кожен клаптик землі на сході України. Одна з волонтерів Тернопільщини, пані Мирослава, мати військовослужбовця Андрія Питака, який загинув 1 березня 2016 року в зоні АТО. Після смерті сина жінка почала активно допомагати українським захисникам. Хотілося б, щоб ці, що далі служать бійці, також мали хоч якийсь маленький подаруночок, такий домашній. І я хочу їм допомогти, чим можу. Тільки не особисто я, це без сумніву люди, які поруч з мене. Це мої друзі, які небайдужі люди. З нагоди відзначення 26-ї річниці Збройних сил України на театральному майдані представили виставку військової техніки окремої артилерійської бригади. Оглянути прийшли чимало тернополян. Серед них 8-річний Іван Декальчук. Хлопчик каже, йому було цікаво подивитись на гармати, адже він мріє стати військовослужбовцем. Мій тато, молодший лейтенант. Я прийшов подивитись на гармати. Я люблю дивитись на гармати, тому що сьогодні день Збройних сил України. Гармати, що були представлені на виставці, забезпечували прикриття бійців, які виходили з Дебальцевого. Усю техніку використовували в зоні АТО. З її допомогою бійці Тернопільської окремої артилерійської бригади визволяли Слов'янськ, Горлівку, Дебальцеве, Попасну та Волегірськ. Окрема артилерійська бригада, з нагоди Дня Збройних сил України виставила техніку, яка є в дійсності зараз на озброєнні, яка ефективно використовується проти наших ворогів на огляд, так, щоб подивилися і дорослі, і дітки могли полазити, подивитися по цих гарматах. Всі гармати стріляли, всі гармати воювали. Протитанкова гармата, дуже ефективна 100-мм гармата, так звана снайперська гвинтівка, гарматна снайперська гвинтівка, яка дуже ефективно знищує броню супротивника. З нагоди свята кращих військових нагородили за відміни виконання службових обов'язків, самовідданість та професіоналізм. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО та до їх могил на Миколаївському кладовищі поклали квіти. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.